Створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків – справа благородна. Адже у руках господарів квартири опиняються усі комунальні важелі. Мешканці самотужки розпоряджаються коштами, стежать за чистотою прибудинкової території, ремонтують ліфти, вивозять сміття. З початку 2012-го у Хмельницькому створили півдесятка ОСББ. Загалом же їх у місті діє більше 170. До слова, останнім часом хмельничани створюють об'єднання не лише у багатоквартирних будинках. Оскільки однією із переваг ОСББ є можливість отримання у власність земельну ділянку, на якій розташовано будинок, а також прибудинкову територію, до нас почали звертатися і мешканці приватних будинків, у яких мінімальна кількість квартир для того, щоб вирішити питання приватизації землі. Інформаційний центр сприяння діяльності ОСББ запрацював у 2010-му. Щодня туди звертається в середньому 5-6 зацікавлених хмельничан. Фахівці управління ЖКГ надають вичерпну інформацію про створення і діяльність об'єднань, їх тарифну політику та законодавчу базу. Про роботу новоспечених спілок та уже діючих можна дізнатись і на офіційному сайті міської ради. Бум створення ОСББ датується 2002 та 2007 роками. Це так званий докризовий період. Бенедикт Підкова у той час очолював одну з будівель компаній міста. Нині ж під його опікою знаходиться тутешнє об'єднання співвласників. Багатоповерхівка розрахована на 65 квартир. З них заселені лише трохи більше половини. От мене є таких 7, що не живуть вже два роки. Як з нього взяти плату, непонятно. Ні договор не хоче заключати, ні каже, ви мене не обслуговуєте, я платити не буду. Ніяк. І от у нас вийшов такий результат. На 1 січня 2012 року квартплату не доплатили 8 тисяч, а це для нас дуже, для ОСББ багато. Голова ОСББ запевняє, попри усі суперечності, утримувати в належному стані будинок вдається. В усіх квартирах індивідуальне опалення, є своя автостоянка, а у планах мешканців – гаражний масив. Квартплата за один квадратний метр становить трохи більше гривні. Придумали навіть свій метод, як дотримуватись чистоти на прибудинковій території. У нас є сміттєпроводи. Правда, сміттєпроводи ми спеціально їх поперекривали. Зато відкрили в кожному під'їзді у нас є бункер. Це йде, засипається мусор. І поставили кодові замки. Тобто наша людина виходить, яка живе в тому будинку, виходить з будинку, відкриває кодовий замок, викидає кульок з мусором, закриває кодовий замок і пішло. Значить, бомжа і собаки там вже немає. Варто зазначити, уряд України з 2015-го взагалі планує відмовитись від послуг житлово-експлуатаційних контор. Тож українцям, скоріш за все, доведеться звикати до самоуправління. Інна Зубатюк, Віктор Альбертович, ТРК «Місто», спеціально для Подільської панорами.